Це відповідно можливість проведення інформаційно-психологічних операцій проти українського політичного військового керівництва. Знову поясню, про що йде мова. Дані західних розвідок говорили про те, що ракетний удар і атака БПЛА будуть на День Незалежності. Натомість ми бачимо, що День Незалежності пройшов відносно спокійно. Удар вже відбувся і масована ракетна атака 26 числа. Натомість 24 числа відбувається досить знакова подія. Саме на День Незалежності. Це обмін військовополоненими по формулі 115/115. Відповідно, російська сторона, на мою думку, може використати цей факт для просунення в українському інформпросторі через так званих військових експертів, політологів, тест про можливі політичні договірняки на рахунок, відповідно, і обміну військовополоненими, і не обстрілу на День Незалежності. Тобто будуть просувати тезу про наявні комунікації між українським політичним керівництвом і керівництвом країни-окупанта. Оце досить небезпечні сценарії, які треба проговорювати і, відповідно, працювати на випередження, щоб не дати можливості російським спецслужбам реалізації цих сценаріїв і, відповідно, дискредитації українського і військового і політичного керівництва. Ще раз підкреслю, не випадково відбувається обмін на День Незалежності, відсутність масового обстрілу, і натомість ми бачимо те, що бачимо 26 числа. Ще раз підкреслю, що ця атака планувалася заздалегідь. Використовувався так званий зірковий характер нанесення ударів. Пояснюю, про що йде мова. Це, відповідно, перші дві хвилі – це масові використання БПЛА з метою фактично перевантажити, тобто зробити фактично не боєздатною систему українського ППО. А вже потім, відповідно, працюють крилаті балістичні ракети по раніше заздалегідь виявлених цілях і місцях розташування систем ППО, і відповідно енергетичних об'єктів. Третє – енергетичні об'єкти. Тут варто зауважити, що Російська Федерація чітко дотримується власної військової доктрини. Там записано про превентивний характер ракетних ударів по енергетичних об'єктах противника з метою примусу до капітуляції. Тобто можемо говорити про те, що вибір цілий, не випадковий. Російська Федерація таким чином вирішує для себе декілька питань. Перше – військового характеру. Друге – це економічного характеру. Це, відповідно, заблокувати роботу української економіки. Ну і третє – це інформаційний і політичний. Інформаційний – це поширення, відповідно, панічних настроїв серед українського суспільства з метою посіяти недовіру до дій центрального уряду влади і Сил оборони України. Політичний – здійснити військово-політичний тиск на політичний військовий провід України з метою примусу до підписання так званих мирних умов, а саме російського їх бачення, територіальних поступок, які були раніше озвучені російською стороною. Йдеться про те, що російська сторона отримала розвіддані про можливі місця базування F-16. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» моніторив російські пабліки, так званих Z-блогерів, військових кореспондентів, як вони самі називають. І там були повідомлення з відповідними світлинами української сторони щодо можливих місць перебування F-16. На жаль, не злим тихим словом можна згадати позицію наших стратегічних партнерів, а саме Сполучених Штатів, в моменті заборони на збиття аеродинамічних аеробалістичних цілей Російської Федерації, але засобами протиракетної протиповітряної оборони наших польських і румунських партнерів. Нагадаю, українська і польська сторона виступили зі спільною заявою чи то ініціативою щодо протидії ракетному терору ударам російських БПЛА по території України з західних регіонах. Це Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська області. Мовилося про те, що польська сторона дала згоду на збиття аеробалістичних аеродинамічних цілей з використанням власної системи протиповітряної протиракетної оборони, зокрема систем Петріот. На жаль, позиція Сполучених Штатів в моменті
недопущення конфронтації з Російською Федерацією поставила крапку у цих спільних намаганнях Україно-польської сторони захистити повітряний простір України. Це значною мірою зняло би питання функціонування і енергетичної інфраструктури України в Західному регіоні, і, відповідно, нормальної роботи логістичних хабів. Бо ні для кого не секрет, що саме через ці регіони йдуть основні постачання військово-технічної допомоги з боку наших західних партнерів. Ну і, відповідно, це рішення прикрило би можливі місця базування F-16 на аеродромах України. На жаль, ми маємо те, що маємо. Ми стали заручниками, відповідно, характеру проведення виборів Сполучених Штатів і небажання адміністрації Байдена йти на конфронтацію з Російською Федерацією.